Доброго дня усім глядачам каналу Старокостянтинів Небайдужий. Ми з вами сьогодні знаходимося у приміщенні агенції змін. І агенція змін продовжує змінювати нашу громаду. І сьогодні я розповім трішки про новий проект, над яким ми зараз працюємо. Цей проект називається «Молочний кластер у вашій громаді». І сьогодні я не один, у нашій агенції гість, і гостя звати Андрій Поважнюк, і давайте з ним знайомитися. Привіт, Андрію, розкажи нам трішки про себе, чим ти займаєшся. Привіт, Сергій. Я займаюся підприємницькою діяльністю частково, також співпрацюю з іншими компаніями, зокрема, також займаюся громадською роботою. Мені не байдужа тема якраз сільського господарства, так як я мешкаю у селі Верхняки, колишнього Старокостянтинівського району, і саме ось цей проект зацікавив мене тим, що я можу розвивати свою громаду і, власне, на своєму прикладі, на прикладі своїх партнерів показувати, що це дійсно працює і це цікавить багатьох людей, і, зокрема, мене також зацікавило свого часу. А розкажи, як ти дізнався про цей проект «Молочний кластер» у вашій громаді? Насамперед, в процесі своєї якраз громадської діяльності, так як співпрацюю з багатьма громадськими активістами, зокрема і з тобою, так, власне, з твоїх уст перше почув про цю ідею, і в подальшому трошки глибше занурився в цю тему і почав шукати, хто це займається, як це роблять, і, власне, на різних інтернет-платформах також інформація вже активно про це розповсюджується. І на основі цього, якраз співпраці із Старокостянтинів Небайдужий громадською організацією, для себе відкрив цей проект і вирішив в ньому взяти участь безпосередньо. Зрозуміло. І я вам відкрию невеличку таємницю. Насправді ми з Андрієм знайомі доволі давно. Він допомагає нашій громадській організації вже чималий період і був одним з перших учасників проекту «Агенція змін». Тому він безпосередньо в курсі все, що тут відбувається. І одного разу я йому показав ось таку газету, яка називається «Громада і гроші». І в цій газеті, власне, дуже багато є інформації про цей проект, про який ми з вами сьогодні спілкуємося. Якщо ви захочете ознайомитися з такою газетою, вона знаходиться завжди в агенції змін. Ви можете тут її знайти і почитати всю інформацію, яка є. А зараз ми продовжимо нашу розмову про тему сьогоднішньої зустрічі і, власне, поспілкуємося з Андрієм, що його зацікавило у цьому проєкті. Андрій, розкажи, що тебе зацікавило в цьому проєкті, чому в тебе проявився до нього інтерес? Насамперед те, що кожен новий проект – це нові можливості, як для мене особисто, так і для моєї сім'ї. І для всіх тих людей, яким цікава ось співпраця дійсно ґрунтовна. Насамперед, робота на землі, я люблю дуже працювати на землі, і саме ось цей фактор, який нам пропонує цей проект, він дає можливість кожному з нас спробувати свої сили у підприємництві. Тобто кожна сім'я, яка зацікавилася цим проектом, має реальні шанси створити свій власний бізнес. І це є одна із переваг відповідного проекту, тому що маленька сім'я в селі має можливість, перше, навчитися, як це робити, збудувати сімейну молочну ферму, і в подальшому цей проект дає можливість створювати вже значно більші, дає можливості об'єднуватись багатьом сім'ям і створювати ось такий кластер, в якому вони зможуть заробляти гроші самостійно і бути незалежними в своїй громаді. Зрозуміло, дякую. А розкажи, що ти дізнався конкретно цей проект може дати для сім'ї, для людей, які безпосередньо працюють на селі і які, власне, доглядають худобу? Найперше, це нові знання. Так? Відповідно, проект дає можливість тобі для старту. Ти заповнюєш відповідну заявку і можеш розраховувати на перше – це
знання, тобто тобі допоможуть оформити правильний проект і здійснити все чітко поетапно. Надалі тобі надаються кошти, тобто ти формуєш позику відповідно для того, щоб ти міг облаштувати приміщення або його збудувати, друге придбати поголів'я відповідне, закупити необхідне обладнання для сімейної молочної ферми, і надалі ти маєш гарантію того, що твій продукт, який ти виробив, він не буде втрачений. Тобто тебе інвестор забирає 100% майже ось вироблений тобою товар. Відповідно, ти завжди якби в курсі. Сьогодні ти виготовив 200 літрів молока, ти знаєш, що до тебе його приїдуть, заберуть, воно тебе не зіпсується. Скажімо, не треба турбуватися, куди його подіти. Так? Так. Це один із найважливіших факторів, тому що є продукт, є його реалізація, і ти маєш 100% дохід. І відповідно дохідна частина, вона покриває всі твої витрати, і плюс ти заробляєш. Ти працюєш на себе, ти чітко плануєш те, що ти маєш робити, ти налаштовуєш себе вже на подальший розвиток, тому що в тебе є опора фінансова, в тебе є знання, в тебе є підтримка і чітка організація твого бізнесу і підтримка. Це найголовніше. Дійсно, проект дуже цікавий і дуже амбітний. В рамках цього проекту в Україні планується створити 5 тисяч сімейних молочних ферм і допомогти людям власне коштами, навчанням на цю справу і забезпечити належну прибутковість цього бізнесу для того, щоб всім було вигідно ним займатися. І наша Старокостянтинівська громада може у нього потрапити, і люди, яким цікава ця тема, можуть взяти участь у цьому проєкті. Ну і, звісно, не тільки Старокостянтинівська, а й сусідні громади. Я знаю, що Андрій спочатку дуже загорівся цим проєктом, і, власне, в його планах було створення власної сімейної молочної ферми. Але сьогодні ситуація дещо помінялася, і я хочу поцікавитись, Андрія, розкажи, будь ласка, яка зараз ситуація і що ти зараз думаєш, власне, сам? Чи плануєш ти брати участь в цьому проєкті, чи ні, і чому? Найперше, дійсно, я справді спочатку загорівся проєктом, і він є дуже привабливим, як для мене, так і для нашої громади. Але постала проблема в тому, що батьки поки що не готові взяти на себе таку відповідальність. Твої батьки, так? Так, мої батьки. Чому ти робив на них розрахунок? Тому що я не можу повністю присвятити свій час і увагу саме цьому проєкту. А якраз для них це була б чудова альтернатива власної сімейної справи. Так? Проте вони підтримали цей проєкт, вони зацікавились, але не зараз. Вирішили поставити на паузу і відкласти. Так? Моя мама, ось, зокрема, ще раніше трохи загорілася, так? Вона вирішила спробувати ось такий тестовий варіант – це кози. Тобто ми зараз закупили поголів'я ось якраз кіз, теж дуже гарних, породистих. І поки що цей рік поекспериментуємо з цим проєктом. Якщо він дійсно якісний і приносить гарний дохід, надалі, я гадаю, ось вже із більш такою сильнішою впевненістю, що ми також спробуємо свої можливості і в цьому проєкті, тому що це цікаво як для мене, так і для моєї сім'ї, але ще потрібно підготуватись, тобто потрібно знайти те ж саме приміщення краще, щоб облаштувати відповідні умови, і попрацювати трішки з обізнаністю і з впевненістю того, що люди реально можуть самостійно працювати на своїй землі, займатися ось такою господарською справою і отримувати з того дохід. Користуючись нагодою, запитаю тебе, чи можна буде поспілкуватися з твоїми батьками і дізнатися їхню думку про цю ініціативу і про цей проєкт. Що скажеш? Я гадаю, що можна буде це зробити, і відповідно ми це зробимо. Так? Ага. Ось якраз постараємось розвіяти ці сумніви, щоб в подальшому їх не виникало в інших учасників. Андрій погодився, я вдячний. Так що наступного разу чекайте нашу передачу з козиної ферми. І заодно ми поспілкуємося про наш проєкт «Молочний кластер» у вашій громаді і перспективи його створення для простих людей. І
усім, кому цікава ця тема, я усіх запрошую до перегляду нашого наступного відео. А Андрію хочу тим часом подарувати ось такий плакат про наш проект. Будь ласка. І подякувати за запрошення до себе в гості. А усіх наших глядачів попрошу підписатися на наш канал і слідкувати за тим, що буде далі. Дякую вам за увагу. Дякую, що подивилися це відео до кінця. Хочу вас попросити поставити вподобайку, написати коментар і поділитися цим відео із своїми друзями або в соцмережах. Також ви можете підтримати нашу діяльність і появу нових випусків будь-яким із доступних способів, зазначених у описі до цього відео. Майте гарний день, будьте успішними і давайте разом розвивати свої громади.